Дякую. Зараз ми перебуваємо Павлія. І зараз ставимо гол Аліна. Четвертий раз. Це не знаю навіть. Це тобі вітав маленький бонус і опіт, якщо вони себе виправили, буде для дійсно. Ану. Давай четвертий. Ви не розмовляєте, ви просто танцюєте. Друзі, дуже дякуємо. Дадаємо вам гарного вечора і до нових зустрічей. Я сказав, що, друзі, ми бажаємо вам гарного вечора, якщо ви хочете ще подивитися на танці чи по дякуючим спахам, то я спікаю, що ви хочете подивитися. Друзі.
Ерік. Я бы тоже боялась. Мне было похуй.